20 квітня Славутич відвідав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Так, справді, вчора ми мали такий несподіваний, неочікуваний, але дуже приємний для нас візит. У нас до Славутича приїхав отець і глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, предстоятель нашої церкви, з таким батьківським візитом, візитом підтримки. Спершу він відвідав наш храм. Після того ми мали зустріч з командуванням військової частини 3041 Національної гвардії України, де мали таку коротку нараду, і Блаженніший подарував для нашої частини прилад нічного бачення, який буде використовуватись нашими воїнами, гвардійцями на тому місці несення служби, які вони здійснюють. А також першочерговим питанням, яке ми вчора обговорювали, це було все ж таки це болюче питання для нашого міста, для нашої частини. Це звільнення військовослужбовців, які сьогодні перебувають у полоні. І Блаженніший запевнив нас, що завдяки церковній дипломатії докладе всіх зусиль, щоб військовополонені змогли якнайшвидше спосіб повернутися до своїх домівок. Також запевнив, що щодня пам'ятає кожного військовослужбовця у своїй молитві, кожного із нас, і завжди молиться і старається підтримувати той різний спосіб, який тільки це можливо. І також воно є знаково, бо десь його приїзд вчора він десь співпав, бо 4 роки тому ми оцей храм тут Славутич, його блаженство також освячувало. Якраз вчора було 4 роки і 5 днів, як він звершив освячення цього храму. І справді за 4 роки дуже багато змінилося, бо ми пам'ятаємо, що ми ще не мали огорожі, не мали облагородженої земельної ділянки, ще був будівельна огорожа була, ще зовнішній вигляд храму був зовсім інший. Але ми бачимо, що з Божою допомогою, з підтримкою прихожан, скільки багато за такий ніби короткий час вдалося нам зробити.